Я хапок безу наламлю, як на золку ширмань розольється, на подушку мамі покладу. Буде їй приємно, як прочнеться. Ах, який я є наївний син, хоч і груз годов давить на плечі. Думав я, що мама бачить сни, а яна давно вже палить у печі. Ти моя колганка, моя душка заранка, ти життя мого рана, моя любая мама, ти зорки сонця, і я вдячний без конца, что мне Богом послал.